Автопожежа на трасі Київ-Чоп у Рівненському районі на автошляху загорілася вантажівка ДАФ. Рятувальники швидко дістались з місця події. З'ясувалося, горить причеп з деревним вугіллям у мішках. Так просто до епіцентру займання вогнеборцям добратися не вийшло. Довелось розвантажувати мішки з вугіллям. Подолали пожежу рятувальники приблизно за годину. Не підвів і водій. Мабуть, завдяки йому ніхто з учасників дорожнього руху та він сам не постраждали. Чоловік, як тільки помітив задимлення у кузові, за лічені хвилини з'їхав з траси і негайно набрав 101.